Після спеки дощ хіба не в радість. У понеділок вранці до редакції новин нашого телеканалу надійшло більше 20 телефонних дзвінків від громади. Настрій людям підмочила нічна злива. Вода подекуди повністю вкрила дороги. Особливо це відчули перехожі, які вранці прямували до роботи через провулок Калініна в районі площі Сімейка. Кожна злива наковтує дорогу і псує нерви. Ужасно я чувствувала себе. Плохі у нас дороги. Я здесь часто хожу, я работаю здесь недалеко и очень удобно. И так после каждого дождя? Да. Все время здесь плавает все. Поки одні городяни намагалися перейти провулок у брід, інші шукали обхідних шляхів. Нет, мы пойдем где-нибудь там, где по суше, тем более с ребенком. А по суше это где? Покажите, как будете обходить? Ну, вон пойдем сейчас по дорожке. Не краща ситуація і по вулиці Жовтневої революції в районі Прихрестя з Ярмарочною. Нагадаємо, раніше тут нарешті полагодили асфальтове покриття. Навіть намагалися зробити такий собі водозбиральний резервуар, до якого кілька зливньовок мали б доправляти дощову воду. Та, схоже, інженерна думка не врахувала такої водяної навали. Така сама ситуація і в мікрорайоні Артема, і по вулиці Володарського, і в інших районах міста. Нагадаємо, проблема підтоплення слов'янських вулиць актуальна не перший рік, адже під потенційною загрозою перебувають під 70% територій. На жаль, систему зливневої каналізації востаннє прочищали більше 6 років тому. Тепер місто має програму з ліквідацією підтоплення, яка передбачає, зокрема, і встановлення зливньовок. Та, на жаль, фінансування з державного бюджету немає. А власноруч прочищати систему ніхто не поспішає. А під лежачий камінь, як відомо, вода не тече.